що? Ми живемо по Орлика 2, за Березілю. Ми старі жителі, відколи ті дома. Домам вже 55 років. То вже рухля. Ми за Надала, за свободу голосували два рази, а він нам таке підсунув, підписав, щоб будова йшла повним ходом. Ми дуже на нього обіжені і на свободу, і на тягне бока, що ми голосували, а нас зараз ні за що не мають. Отаке у мене. Пару слів. Я можу тільки без телевізії дати інтерв'ю. Сірова Марія.